Музикант Олександр Волков сьогодні завітав до студії «Нового дня». Вітаємо вас. Хотілося б дізнатися в першу чергу про ваш благодійний концерт, організатором якого ви є, коли він буде проходити і у якому місці? Ну, проходити він буде в ДК «Молодіжний», напроти концерт «Хола Юність». А що стосується організаторів, організатором є не тільки я, также резиденция Рок-Хаты и также артист Киева Юра Иванов, мой хороший друг, вот, с которым у нас и родилась идея создать этот проект, не проект, а выступление, чтобы собрать все средства и отправить их на Николаевскую больницу, онкология детская. Вот. Ранее я это делал, вот. Было не так удачно, были не настолько масштабные сборы, как хотелось бы, конечно. А вот и спустя год мы вот решили попробовать еще раз. Яким чином буде проходити збір коштів на допомогу онкохворим дітям цього разу на вашому благодійному концерті? Тому що ми знаємо, що є вже квитки, вартість квиточків 50 гривень. Чи буде можливість глядачам, поціновувачам вашої музики, чи людям, які хочуть допомогти дітям, прийти і не тільки придбати квиток, а й допомогти також додатковою грошовою допомогою? Так, все це буде. Все це реально, все це можливо, тому що будуть стояти ще допомогні ящички. Вот. А билеты можно будет приобрести, как и в концерт «Хули Юность», который, опять же, напротив ДК, где мы будем выступать, в Рок-Хате, резиденции нашей, и для остальных, кто просто, то есть, не рассчитывает приобрести там какое-то место особенное там, или поближе, остальные будут уже непосредственно на входе продаваться. Хотілося б дізнатися про репертуар вашого концерту, на яку публіку він орієнтований і у якому стилі чи жанрі він буде спрямований? Ну, більше рок-бард. К примеру, Юра Іванов, він пише преимущественно на українській мові. Вот. С его уст он звучит необыкновенно, мне очень нравится. Вот я пишу на русском, я всегда писал на русском, как так. Я думаю на этом языке, мне комфортнее. А в стиле рок-бард. А вот. У меня немножко такая, может быть, мрачноватая тематика, а Юра у нас человек более светлый, солнечный. А вот. И поэтому мы хотим немножко сыграть на контрасте, чтобы это было не просто выступление, а как бы легкая постановка такая. Це не перша ваша допомога благодійна. Ви допомагаєте не тільки онкохворим дітям, разом з вашою командою ви взагалі допомагаєте дитячим лікарням, допомагаєте дітлахам відчути дійсно яскравість дитинства. Хотілося б дізнатися про активну роботу вашої команди і яким чином можна до вас приєднатися і також допомагати дітлашкам. Ну, присоединиться – це дуже просто, дуже легко нас легко знайти. Ми є в Фейсбуці. Мы есть в доступных сетях, вот, и наши контакты можно найти тоже в резиденции Рок-Хат. Нас на самом деле не так мало, люди подтягиваются, это очень хорошо. На вашому концерті це буде дуетний виступ. Як зійшлися з вашим колегою, вашим другом Юрою Івановим для того, щоб створити спільний концерт, спрямований на допомогу онкохворим дітлахам? Да все просто, просто родилась така ідея. Мы хотели сделать что-то хорошее вместе, и поэтому у нас будет больше не дуэт, а у нас будет сольно, мы друг друга будем заменять. Однією з візитівок цього благодійного концерту є відео, яке опубліковано абсолютно на усіх афішах вашої події, вашого концерту. Я пропоную переглянути його нашим телеглядачам, після чого повернемось і обговоримо деталі концерту. Шаг за тобой начнем с простого, а там не стой, меланхолия и бред равно, что сдаться врагам. Я помню, кто-то мне сказал, что все изменится. Забей, твоя печаль сама собой развеется.
Я знал, как мне поступать, и правда, что тут делать. Я сам себе виноват, а в остальном я здоров. Що ж, дорогі телеглядачі, ми прослухали, продивилися музичний кліп у виконанні нашого сьогоднішнього гостя, музиканта Олександра Волкова. Хотілося б дізнатися, з якої причини і з якого основного смислу саме ця пісня, саме ця композиція є, можна сказати, навіть основною у вашому концерті. Вона є основною візитівкою анонсів цього концерту. Ну, тому що по названню навіть самої пісні, по смислу «Не стой», то есть «Не стой» не будь равнодушним. Вот. Помогай, делай мир лучше вместе с нами. И в этом плане меня очень даже хорошо поддержал. В клипе присутствует Алексей Бубик, и он присутствовал бы с нами на концерте, несомненно, но он вынужден был уехать, к сожалению, а не хватает в этом плане. Он бы тоже очень помог, я уверен. Хотілося б повернутися до теми допомоги. Ми з вами вже обговорювали про те, що кошти, зібрані з благодійного концерту, організованого вами та вашою командою, будуть зібрані на допомогу онкохворим дітям. Хотілося б тепер детальніше дізнатися, куди саме будуть спрямовані кошти і чому саме ці лікарні? Ну, ви знаєте, тому що ми говоримо о Николаївській. На Николаевской больнице, это отделение. Потому что я впервые туда попал со своим другом просто пойти проведать маленькую девчонку, которая боролась с болезнью. Вот. И там всегда не хватает денег. Там всегда не хватает денег, и там всегда в этом нуждаются. И даже не то, что в деньгах, хотя бы просто прийти, там чаю попить, печенье какого-то принести, пообщаться, поиграться, погулять с ними. Они на самом деле в этом очень нуждаются. Когда просто приходишь и видишь, как начинают выходить из этих палат такие маленькие лысые солдаты, вот, рядом тянется там капельница и все, но они как-то пытаются улыбаться и жить это. И сравниваешь свои позиции, свои проблемы, как ты думаешь, да, почему бы и нет, почему бы не начать как-то делать что-то для них. Вот. На яке саме обладнання і чи на обладнання будуть спрямовані кошти? Ну, це вже рішається непосредственно там. От, к примеру, предыдущий раз при мені була закупка самих необхідних препаратів для всього відділення. У мене на руках чеки. От, при мені все це вскривалося, все це показували. Документи, все як положено. Все прозоро. Да.
Ви сказали, що ви не тільки допомагаєте коштами, але й допомагаєте власною присутністю, тим, що допомагаєте трошки розважити дітлахів. Я так розумію, що кожна людина, навіть не маючи у себе в гаманці великих коштів, може прийти разом із вами і допомогти саме своєю участю. Да, потому что нас знают, нас туда уже пропускают, и можно прийти поразвлекать детей, если, конечно, ну, есть на это время, если позволяет самочувствие, потому что есть там детки, которых даже не выпускают, они в таком состоянии, что практически постоянно изолированы. Вот, и того требует самолечения. Моральна допомога необхідна також батькам цих дітей, і щира розмова також є дуже великим вкладом допомоги у лікуванні онкохворої дитини. Разумеется, да я вам скажу, даже не только батькам, даже медперсоналу, потому что жить с этим постоянно в этом окружении тоже тяжеловато. Я общался с этими людьми, и это тоже как-то для них стресс, они это видят, переживают уже как. Это для них тоже родные дети. Поэтому тогда приходишь помогать всем, получается. Не только им, но и родителям, и медперсоналу, как-то развлечь хотя бы немного. Олександре, ви людина з великим серцем. Ми дякуємо вашій команді за те, що ви не проходите мимо дійсно такої важливої проблеми, як хворі діти. Немає чужих дітей, усі діти наші, необхідно їм допомагати. І саме тому я пропоную ще раз нагадати нашим телеглядачам, куди варто звернути увагу, на яку подію вже цими вихідними для того, щоб допомогти хворим дітлахам нашого міста. Ну, я хочу еще раз пригласить на концерт, который состоится 23 сентября в ДК «Молодежный» по улице Театральная 1, начало в 8 вечера. Вот. А билеты можно приобрести. Концерт «Холл Юность» напротив ДК, где мы будем выступать, резиденция Рокхаты и непосредственно уже на руках перед самим входом. Тобто для тих, хто не встигне заздалегідь придбати квиточки, у вас буде можливість допомогти вже безпосередньо перед концертом. І не забувайте, що це не просто концерт, не просто прослуховування якісної музики, це допомога врятувати дитяче життя. Я нагадую, що сьогодні до нас завітав організатор благодійного концерту, музикант Олександр Волков. Ми дякуємо вам, бажаємо вам творчої наснаги і сподіваємось, що у вашій команді з'явиться ще більше небайдужих миколаївців.